Станом на сьогодні, на 6 годину ранку, в області було знеструмлено 36 населених пунктів внаслідок автоматичного відключення електроенергії. На даний момент всі населені пункти електропостачання відновлено. Наші практично підрозділи пожежно-рятувальної служби практично не залучались. Один випадок мав місце в місті Тернополі. Це по вулиці Кривоноса впало дерево. Внаслідок негоди на Тернопільщині ніхто з людей не постраждав. Та все ж рятувальники закликають, пильності втрачати не можна. На погоду в області впливає циклон, центр якого знаходиться над Рівненщиною. Дощі, грози та сильний вітер збережуться і завтра, 15 серпня. МНСники закликають мешканців Тернопільщини втриматися від далеких поїздок, під час грози не виходити із приміщення, тримати під пильним наглядом дітей. Попри сильні та інтенсивні дощі, загрози підтоплення в області немає. Ситуація під контролем, запевняють рятувальники. На даний момент територіальним управлінням МНС постійно проводяться заходи щодо моніторингу підняття рівня води на трьох контрольних точках. Це місто Заліщики, це є Галич та Нижнів. На даний момент великого підняття рівня води немає. В Заліщиках рівень води впав на сантиметр. На посту Галич рівень води піднявся на 51 сантиметр, тобто зараз загрози підтоплень немає. Опади Тернопільщину не покинуть до кінця тижня, обіцяють у гідрометцентрі. Тож на мешканців області і далі чекають дощі, але слабші. Така холодна та волога погода не передвіщає закінчення літа, кажуть синоптики. Вже наступного тижня температура повітря буде комфортною літньою. Подекуди випадатимуть короткочасні дощі. Тож друга половина серпня ще потішить теплом.